Вітаю вас, дорогі брати і сестри! В ефірі телевізійний «Парихіальний огляд» – проєкт інформаційної служби Одеської єпархії Української Православної Церкви. У наступні півгодини ви дізнаєтеся про найбільш важливі події в житті православної Одеси за минулі дні. 19 серпня в світле свято Преображення Господнього в Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси божественну літургію очолив високопреосвященніший Аркадій, архієпископ Овідіопольський. 15 серпня Одеса прощалася з Володимиром Станіславовичем Філіпчуком, героєм України, почесним громадянином міста, ктитором і меценатом. У нашій програмі відомі одесити діляться спогадами про цю красиву, світлу, розумну і щедру людину. В одному із найстаріших вищих навчальних закладів півдня України, Одеській духовній семінарії, пройшли вступні іспити. З місця події розповідає наш кореспондент. 27 серпня в Свято-Успенський Одеський чоловічий монастир зі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври прибуває точна копія чудотворного образу Пресвятої Богородиці Успіння, освячена біля першого образу. Запрошуємо всіх на зустріч святині в 16:45 біля воріт обителі. «19 серпня православні християни молитовно відзначили світле свято Преображення Господнього. У цей день наші пращури освячували плоди землі, в основному виноград і яблука, в знак великої вдячності Богу за рясний серпневий урожай. Для нашого міста це подвійна радість, адже своє престольне свято молитовно відзначає серце православної Одеси – Спасо-Преображенський кафедральний собор. Святкове богослужіння тут очолив вікарій Одеської єпархії високопреосвященніший Аркадій, архієпископ Овідіопольський. Одеський Спасо-Преображенський кафедральний собор – це дорогоцінна перлина духовного життя причорноморського краю православної України. Побудований за кошти мешканців міста та зруйнований за часів богоборчої влади минулого століття, нині відроджений собор 19 серпня молитовно відзначає своє престольне торжество. Спасо-Преображенський кафедральний собор є духовним центром міста Одеси. Как всегда замечает наш владыка митрополит Агафангел, настоятель нашего собора, что этот собор – это духовное сердце нашего города. На урочисте богослужіння до собору зібралися багато вірян. Особливістю свята є те, що у цей день, як і на свята Хрещення та Різдва Христового, священнослужителі звершують божественну літургію у білому облаченні, що символізує собою духовну чистоту та світло небесного Єрусалиму. Боже, і віж, і посіті виноград сей, і утверді, і Боже насаді, тісниця Твоя. Святе Євангеліє розповідає про Преображення Господнє. За 40 днів до своїх хресних страждань на Голгофі Христос Спаситель бере трьох своїх найближчих учнів – Петра, Якова та Іоанна – і сходить з ними на одну з ізраїльських гір за преданням на гору Фавор, де у тихому сяєві зоряної палестинської ночі являє апостолам свою Божу сутність. Обличчя його засяяло, як сонце, а одежа його стала біла, як світло. Зі Спасителем ведуть розмову два старозавітніх праведники – Моїсей та Ілля. Но чому предшествует Фавор і о чому же беседують ветхозаветні пророки со Христом Спасителем? Если мы вчитаемся в страницы Евангелия, мы увидим ответ. Они беседуют о предстоящей Голгофе. Они беседуют о смерти и страданиях Христа Спасителя. И Фавор – это последний этап, последний шаг перед восхождением на иную гору, на Голгофу. Як зазначив проректор Одеської духовної семінарії, протоїрей Андрій Ніколаїді, Преображення Господнє відбулося за 40 днів до Великої П'ятниці, коли саме Христос був розп'ятий.
і має святкуватися за 40 днів до Пасхи, а тому повинно припадати на період Великого посту, що не зовсім в'яжеться із глибинним сенсом радісного торжества. Святі отці та вчителі церкви прийняли рішення святкувати Преображення Господнє за 40 днів до іншого великого християнського свята – воздвиження життєдайнього Христа Господнього. Тому що хрест – це символ розп'ятого на Голгофі та воскреслого життя Господа нашого Ісуса Христа. Ісус Христос – це Бог, який сійшов з небес і воплотився, чоловіком став, приблизився к нам. Он дает возможность нам приобщиться к Божеству уже по-человечески. Дается нам возможность приобщиться к Его славе, к Его свету через прикосновение к Нему, возле Него. То есть у Него тихий свет преображения, который, конечно, пугает, конечно, но Он при этом и радует. И Он дает такую вот, знаете, радость внутреннюю, такое восхищение, как апостолы говорили, что хорошо нам здесь быть. Своїми враженнями та побажаннями до свята з нами поділилися одесити та гості нашого міста. Неповторима атмосфера, яку, опять же, передати словами невозможно. Це тільки почувствовать нужно. Дуже нравится здесь. Дуже нравятся священнослужители. Дуже красива проповідь, дуже красива. І взагалі здесь атмосфера праздника. Здесь чувствуется действительно, когда батюшка говорит проповедь, чувствуется, что тебе вливается вот благодать, и вообще мы счастливы сегодня. Прекрасно поет хор, прекрасно поют богослужители, что очень, ну как бы, батюшки, у всех очень красивые голоса поставлены. И приятно слушать хор, это, мне кажется, очень важно, потому что хор – это неотъемлемая часть службы. И вот, да, очень красиво. Я действительно плакать хочу, когда службы. Я здесь получила, ну не знаю, наверное, ту самую благодать, о которой мы мечтаем, понимаете, которую мы хотим получить, когда приходим в храм. Это очень, знаете, даже сейчас мне вот ощущение мурашек, такое все. Я хочу всех поздравить с радостным праздником и пожелать всем, чтобы Господь милосердный помиловал нас и простил, и очистил наши души до состояния любви и святости. Здоровья, счастья, любви и всего самого наилучшего, чтобы Господь преобразил все души, которые пришли в храм в этот день. Завершилося богослужіння освяченням винограду та яблук. Незважаючи на період Успенського посту, в день Преображення Господнього богослужбовий устав дозволяє куштувати рибу. Але кожен повинен пам'ятати, що головна суть свята не в освяченні земних плодів, а у власному духовному преображенні, коли людина через сердечні каяття у гріхах дозволяє фаворському світлу проникнути у глибинні скарбниці душі, наповнюючи їх світлом божественної любові. Пусть Господь, преобразившися в этот праздник, благословит нас своим небесным благословением, преобразит наши души и дарует спасение, здравие и во все благое посвящение. Аминь. Людина, яка вписала яскраву і значиму сторінку в новітню історію Одеси, Володимир Станіславович Філіпчук. Герой України, почесний громадянин Одеси, почесний громадянин Одеської області. Ті, хто був знайомий з Володимиром Станіславовичем, завжди говорили і говорять: красива людина і зовні, і духовно, і в своїх вчинках. Добра пам'ять про світлу, розумну, щедру людину буде зберігатися в серцях багатьох одеситів, які прийшли в четвер, 15 серпня, в Спасо-Преображенський кафедральний собор попрощатися з Володимиром Станіславовичем, провести його в останню путь і помолитися про його упокоєння у Царстві Небесному. Він був масштабною личністю не тільки тому, що совершенно справедливо был удостоен разных наград и высоких званий от государства, но в силу своей огромной доброты. Его служению нашему городу – это образец того, как должен гражданин Одессы относиться к своему замечательному городу. Он отдавал всего себя служению гражданам нашего города. У него была очень глубокая вера.
я бы сказала, настоящая вера. Он был покорным Господу, несмотря на то, что обладал очень большими возможностями. Он был смиренным, он был искренне благочестив. Самое главное, очень огромное доброе сердце. Доброе сердце, которое не отказало, я думаю, ни одному человеку за все годы его жизни. Столько сделано добра, столько историй, которые уже даже сейчас я читаю. Сколько людей спасено, сколько красивых культурных событий произошло благодаря Владимиру Станиславовичу. Это большое счастье для нас, это большой пример для всей будущего поколения, для всей Украины. Каждый из тех, кто приобщился к этим проектам, навсегда сохранит в сердце и памяти огромную благодарность Владимиру Станиславовичу Филипчуку, великому человеку, нашему земляку, человеку, который превыше всего ставил достоинство, честь, порядочность, благородство и заботу о людях. Можно было и по душам поговорить. Какая-то, если нужна была помощь, можно было обратиться. Никогда он не оставлял без внимания любые вопросы. Всегда людям помогал, приходил на встречу. Питание. Добрейший души человек. Всегда улыбчивый, всегда спокойный, никогда голос не повысит. Очень-очень замечательный, добрый человек. Вечная ему память. Мы очень скорбим. Он всегда в наших сердцах. Добрим словом Володимира Станіславовича згадують багато людей, які так чи інакше з ним спілкувалися. 15 серпня в Спасо-Преображенському кафедральному соборі відбувся чин відспівування видатного патріота своєї батьківщини та церкви. Показателем того, як чоловік прожив свою життя, є то, скільки народу прийшло провести його в останній путь. Путь всієї землі, путь, в який рано чи пізно отправится каждый из нас. Излишне говорить о том, сколько сегодня здесь нас собралось, для того, чтобы отдать долг любви и уважения замечательному человеку, герою Украины, почетному гражданину города Одессы и Одесской области Владимиру Станиславовичу Филипчуку. Володимир Станіславович і його вірна дружина Людмила Олексіївна явили суспільству чудовий приклад шлюбного союзу. 55 років вони в любові, злагоді і однодумності прожили б душа в душу, завжди підтримуючи один одного і виховуючи прекрасних синів, оточуючи турботою і онуків. Коли ми збиралися, Людочка завжди сиділа рядом з ним. І запам'яталось мені те, що ми завжди пили там «Неси Галя воду», «Барвинок лється». Он обожал эту песню, и Люда с ним тоже подпевала. Что он любил вспоминать? Их молодость. Они спортсмены оба были. И Людочка, и он. И как они бегали, и как они занимались спортом, что их футбол нравился, все. И мне запомнилось, что он всегда как относился трепетно очень к ней. Всегда видел в ней женщину, красивую, умную женщину. Я это видела, я наблюдала, и как женщина я понимала, что это очень важно. Когда человек появляется в мир, все люди вокруг радуются, а один он плачет. Нужно прожить свою жизнь так, чтобы когда ты будешь умирать, ты радовался, а люди вокруг тебя плакали. Перелік добрих справ, значущих в масштабах міста, регіону або лише долі окремих людей, може бути дуже довгим. Він дуже допомог нашій обителі і завжди був з нами. І зараз ми молимося, щоб Господь прийняв його в свої вічні обителі. Ми бачимо з вами ось цей прекрасний Спасо-Преображенський кафедральний собор. Його строїв в тому числі і Владимир Станіславович Филипчук. Огромні кошти були і вложені з самого початку будівництва цієї церкви, яка є украшенням не тільки Одеси, але й України. Благодаря йому я ще продовжую жити. Це був великий душі чоловік, великий чоловік. Я просто дуже жалко, що покинув нас. Дуже жалко. Академік протягом 14 років, дійсний член Міжнародної академії наук екології, безпеки людини та природи Володимир Філіпчук очолював одне з провідних підприємств півдня України – «Ексімнафтопродукт». Саме за заслуги в розвитку паливно-енергетичного комплексу країни він і отримав звання Героя України. Його проєкти, які він здійснив
в рамках своего фонда «Вера, надежда, любовь», они навсегда останутся в памяти многих-многих поколений нашего Одессы. Дело в том, что он в первую очередь создал этот фонд, создал медицинский центр для того, чтобы лечить больных детей, а дети – это наше будущее. Он был настолько добр душой и сердцем, что он всю свою заботу, всю свою жизнь посвятил людям. Почти 15 лет он возглавлял Одесский областной совет мира, трудился совместно с первым президентом Украины Леонидом Кравчуком. И для нас это настолько невосполнимая утрата для нашего совета мира, потому что мы всегда брали пример с Леонида Макарыча. И когда с Владимиром Станиславовичем мы обсуждали наши планы, то всегда это была настолько правильная дорога, настолько был правильный путь для всего Совета мира, что мы будем делать все, чтобы следовать его пожеланиям, наставлениям. Очень скорбит, светлая память такого великого человека. Завдяки зусиллям Володимира Філіпчука та його сім'ї на Французькому бульварі був побудований та в 2007 році почав свою діяльність благодійний фонд «Надія, добро і добробут», в якому надають медичну допомогу дітям соціально незахищених категорій. Тут же було зведено храм на честь святих рівноапостольного князя Володимира та мучениці Людмили, який став окрасою бульвару. От я була, коли він строїв церкву, там де він живе. Я була, коли він попросив там прослушати його внучку. Ми спілкувалися дуже часто на всіх з'їздах, везде. Тому, ви знаєте, это человек, которому не жалко было. Владимир Станиславович, можно там кто-то книгу издает, чтобы вы помогли материально? Хорошо, кто это? Все. Для великої, дружньої родини Філіпчук, як і для багатьох одеситів, це непоправна втрата. Одесити добре знають, наскільки багатогранною та продуктивною була діяльність Володимира Станіславовича. Не тільки як успішного керівника, але і як громадського діяча та мецената, духовної людини. І, звичайно, пам'ять про добру, чуйну, щедру та світлу людину буде зберігатися в наших серцях вічно. У період з 15 по 16 серпня в одному з найстаріших вищих навчальних закладів півдня України, Одеській духовній семінарії, пройшли вступні іспити. Для отримання ступеня бакалавра богослов'я в Одесу приїхали абітурієнти з усіх куточків нашої батьківщини. З місця подій розповідає наш кореспондент. Одеса сьогодні – це оплот канонічного православ'я півдня України. Духовне життя народу неможливе без кваліфікаційної підготовки майбутніх поколінь священа та церковнослужителів. І ось з цим завданням вже на протязі багатьох років успішно справляється Одеська духовна семінарія. Середина серпня – це сповнена особливої Божої благодаті пора року у житті духовної школи. Адже семінарія відрізняється від інших вищих навчальних закладів тим, що ставить собі за мету виховання та становлення духовної особистості кожного студента, розширення православного світогляду. Початку вступних іспитів до духовної школи, за складеною традицією, передувала вчительська рада педагогічної корпорації семінарії. На протяжении работы приемной комиссии было подано 57 прошений. Из них 42 прошения на дневное отделение семинарии и 15 на сектор заочного обучения. «Хто істинно молиться, той богослов, і той богослов, хто істинно молиться», писав у 4 віці християнський монах-філософ Євагрій Понтійський. Адже для того, щоб отримати диплом бакалавра православної теології, потрібно спочатку здобути великий багаж знань з різноманітних церковних дисциплін та випробувати себе на обраному шляху. Майбутні студенти продемонстрували на іспитах знання священної біблейної історії Нового та Старого Завітів, знання з області церковної історії, вміння читати на церковнослав'янській мові та знання на пам'ять певних молитов. Скажіть, будь ласка, кого ми називаємо Святою Троїцею? Святою Троїцею називаємо
Господа, который является одним целым. Скажите, Бога Отца, Бога Сына, Бога Духа Святого. Да, хорошо. Чудеса Господа Иисуса Христа, вот какие вы знаете чудеса? Что сотворил Господь вот хотя бы несколько чудес? Воскрешение мертвых, исцеление больных, насыщение 5 хлебами 5000 людей. Равноапостольные Кирилл и Мефодий, они просветители славянства, они создали азбуку, на котором ми служимо літургії церковно-славянський язик. З дитинства мріяв, щоб в будущому стати священником. Я з 8 років пішов до церкви був. І так в мене і друг священник тут вчився, навчався, став вже якби монахом. І хотів би теж продовжити такий нелегкий, тяжкий путь. І в будущому стати священнослужителем, наставляти людей. И молитесь Богу и спасатесь. Светское уже получил образование, а теперь духовное, потому что с детства в храме люблю службы, все обряды православные. Ну, так вот выбрал. По зову сердца. И я пришел в семинарию для того, чтобы научиться духовности. И этим, после того, если Господь сподобит, стать священником. И научить других Слово Божие. Священник о своей пастве должен заботиться очень сильно, вот фактически быть чуть ли не духовником каждому прихожанину своего храма. Плюс он должен показывать собственным примером, к чему нужно стремиться и как себя вести. Самое главное – это самому укрепиться в вере, чтобы потом укреплять в ней людей. То есть если я сам ничего не буду знать, я ничего не смогу научить. Уровень, конечно, подготовки радует, потому что мы видели в глазах искренность, хотя и некоторые знания были несовершенны, потому что кто-то не имел нужного руководства в подготовке, но тем не менее знания в общей такой картине довольно-таки хорошие. По крайней мере, вот те качества, которые были отмечены, это честность, доброта, искренность студентов, они были видны, и это очень сильно радует. І ось, дивлячись на сьогоднішніх абітурієнтів, невільно розумієш, на яке велике служіння призвав її Господь просвіщати народ Божий словом євангельської істини та сприяти спасінню душі кожної людини. Зійшовши з гори Фавор після преображення, Господь став свідком сум'яття, що виникло серед народу через те, що учні не змогли вигнати демона з біснуватого отрока, який тяжко страждав, бо у новомісячі часто кидався у вогонь і у воду. Те, що юнак став несамовитим саме у новомісячі, не означає, що біснування чи душевна хвороба залежить від якихось явищ природи. Демони, бажаючи ввести людей в оману, спеціально влаштовували так, що напади біснування повторювалися з появою повного місяця. Таким чином, вони відводили від себе підозри і покладали вину хвороб і страждань людей на Боже творіння. У наш час багато душевних хвороб теж намагаються пояснити якимись псевдонауковими причинами. Потому Ісус погрозив йому, і демон вийшов із нього, і видужав хлопець з тієї години. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали: «Чому ми не могли його вигнати?» А він їм відповів: «Через ваше невірство. Бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно горчичне, і горі оці скажете: перейди звідси туди, то перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом». Таким чином, було дві причини. З одного боку, невіра батька юнака, з іншого – недостатня віра учнів. Нам здається незрозумілим, що значить віра з гірчичне зерно. Зернятко гірчиці нібито маленьке, незначне, але воно має значний потенціал, можливість. І можливість ця може бути приведена в дійсність.
Сила, що знаходиться в зерні, здатна виростити з нього величезну рослину. Віра подібна такому зерну. Здавалося б, її навіть не видно. Однак людина, що володіє нею, здатна здійснювати великі справи. Слова про те, що потрібно мати віру з гірчичне зерно, означають, що хоча б вона була і маленькою, але повинна бути такою, щоб людина не розмислювала в серці. Ми знаємо, що це дуже важко. У серці безліч всяких пристрастей. В серце виходять помислі злі. І ці думки опираються тому доброму, благодатному, що Господь всіває в нас своєю невидимою дією. Божественна благодать може діяти по-різному. Через проповідь, читання Святого Письма або якось інакше. По суті ж, під усіма цими зовнішніми способами ховається єдина невимовна божественна дія, яка всіває віру в нашому серці. Бо думки злі, ці терни віру знищують, так що ми і віримо то на силу, роздумами, тобто сумнівом. Саме наші пристрасті гублять це гірчичне зерно віри. Ми знаємо з досвіду, що у нас, на жаль, не вистачає віри навіть на те, щоб зробити внутрішні, духовні зміни, пересунути гору в собі самих. Ось таку віру нам потрібно придбати. Спаситель сказав, нічого неможливого не було б для вас. Однак, на жаль, з нами такого не відбувається. Багато наших починань, які нібито щирі, старанні, швидко розсипаються при виникненні невдач. Наша ревність зникає. Причина цього в тому, що в нас слабка віра. Спаситель пояснює, цей ж рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом. Не читанням книг, не роздумами, не за допомогою логіки чи інших способів переконання потрібно намагатися зробити себе справжнім віруючим. Але, як підкреслив Спаситель, тільки молитвою і постом. Прекрасно сказав про це святитель Григорій Богослов. Добре міркувати про Бога, але краще очищати себе заради Бога. Молитвою і постом ми очищаємо свою душу від усіх суєтних, гріховних помислів, що пригнічують гірчичне зерно віри, всіяне в нашу душу дією божественної благодаті. Таким чином, примушуючи себе до найголовнішого – чесноти молитви і підтримуючи її постом, ми поступово очищаємо свою душу і серце. Тільки тоді і може з'явитися в нас віра – зірчичне зерно. Наш випуск наближається до кінця. На седмиці, що настала, церква святкує 28 серпня – Успіння Пресвятої Богородиці. 27 серпня – з благословення Високопресвященнішого Архангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, в Свято-Успенський Одеський чоловічий монастир для постійного перебування зі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври прибуває точна копія чудотворного образу Пресвятої Богородиці Успіння, освячена біля першого образу. Запрошуємо всіх 27 серпня на зустріч святині в 16:45 біля воріт обителі. На все добре, дорогі брати і сестри!